досі не отримала житло родина Четвірні у Кропивницькому. Близько 3 місяці тому під час святкування Дня міста Анастасії та Владиславу Валіхновським вручили сертифікат на 500 тисяч гривень для облаштування житла. Тоді ж зазначили, квартира знаходиться в будинку, що будується для працівників управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій області. Втім, ні квартири, ні грошей родина і досі не отримала. Чому, Ірина Вернигора дізнавалась. Анастасія та Владислав Валіхновський з 4 доньками-близнючками проживають в орендованій однокімнатній квартирі. Це 42 квадратних метрів. Батьки кажуть, місця зовсім не вистачає. На даному етапі важко з 4 дітьми і нас 2-6 чоловік на такій квадратурі. То немає де гратися, повзають. Якщо скоро вже ось встають і будуть бігати, то взагалі їм місця взагалі не вистачатиме. На вулицю зараз не підеш. І холодно, і карантини, і взагалі, ну, кожен день з ними важко спускатися, вдінеш, поки спустиш, поки піднімеш. Ну, стараємося, їх носимо, крутимо, розвлікаємо по мірі можливості. Після отримання сертифікату 3 місяці тому Валіхновські сподівалися, зі своїми дівчатками зимуватимуть уже в новій квартирі. У сроках будівництва ми не знаємо, коли ми переїдемо. І не знаємо, як розцінювати цей сертифікат. Це звичайна бумажка, чи він дійсно щось значить для нас. Нам ніхто нічого не розповідав. А це житловий будинок по вулиці Вокзальній, де має отримати квартиру багатодітна родина. Аби завершити в ньому будівельні роботи, бракує близько 2 мільйонів гривень. Він виконаний, роботи практично більше 90%. Залишився благоустрій і таке інше. Ми на слідуючий рік подали запит про те, щоб профінансували заходи капітального характеру, в тому числі цей будинок. 500 тисяч гривень, які зазначені у сертифікаті, Кропивницька міська рада перерахувала надзвичайникам, аби ті якнайшвидше закінчили будівництво житлового комплексу. З міського бюджету можна витрачати гроші певним чином, визначеним бюджетним кодексом. Тобто гроші не можна було їм дати в руки, не можна було купити квартиру, бо це було б порушенням закону. А вони використані як субвенція бюджету вищого рівня, в даному випадку там обласному, здається, на зведення житлового будинку, який будує управління з питань надзвичайних ситуацій, і де їхні працівники отримують квартири. Владислав Валіхновський є працівником надзвичайних ситуацій, тому у черзі на отримання квартири стоїть першим. Питання, отримає він, не отримає, не залежить від мене. Я міг би зараз обіцяти і їм, і вам, що він отримає. Але я цього не можу сказати, тому що це визначає держава. І його є сьогодні державне право, яке я не можу відмінити або навпаки надати йому. Це державне право отримати поза чергою квартиру. Якщо завтра родиться в нашому гарнізоні 5 дітей, то він буде другим уже. І буде питання, отримає він її чи не отримає. Ну, на сьогоднішній день я зроблю все те, щоб він отримав, тому що він поза чергою згідно законодавства повинен це отримати. Тиждень тому близнючкам виповнилось 9 місяців. Батьки сподіваються, день народження своїх донечок святкуватимуть вже у власній квартирі. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.